Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати у цій студії. І одразу хочу сказати, що будемо тримати руку на пульсі останніх подій. А мова спочатку піде за найголовнішу, за найактуальнішу тему, на яку ми сьогодні всі дуже чекали. На контрольному пропускному пункті Майорськ на Донбасі почався обмін полоненими між Україною і бойовиками ДНР і ЛНР. За останніми даними, на підконтрольну Україні територію вже передали 16 українців, які перебували в полоні бойовиків. Вже маємо інформацію, що президент України Петро Порошенко привітав телефоном перших звільнених з полону на Донбасі. І також хочу сказати наступне, що також маємо інформацію про те, що 43 людини, які мали бути серед 306 утримуваних з української сторони, відбули покарання і були звільнені з-під варти, тому не приїхали на обмін, повідомила українська омбудсмен Валерія Лутковська. За її даними, 10-15 осіб відмовилися повертатися на підконтрольні бойовиками території вже на місці обміну. Лутковська зазначила, що кожного з них будуть запитувати у присутності представників Червоного Хреста, чи хоче він чи вона повертатися на непідконтрольні території Україні. Також хочу сказати, що продовжуємо відстежувати останні новини, останню інформацію. Як вже казав раніше, що перші 16 заручників були звільнені з полону. І хочу сказати, що ця інформація оновлена десь близько півгодини тому. Зараз сподіваємось, що вже ще більше заручників звільнено з полону. І ось саме ці автобуси, ось цих 16 заручників вже помістили в автобуси і їх відправили до Харкова, а потім вже і до Києва. Також хочу сказати, що маємо вже на прямому зв'язку Миколу Давидюка, політолога. Якщо я не помиляюсь, наші редактори мені підказують, що Микола Давидюк телефоном. Пане Миколо, чуєте нас? Давайте перевіримо звук. Доброго дня. Так, чути. Доброго дня. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, от стосовно, знову ж таки, обміну заручниками. От ваша думка і взагалі, як ми можемо зараз спостерігати за цим всім? І чи є ще якась ймовірність того, що цей обмін може зірватися? Не хотілося, щоб цей обмін зірвався, і є надзвичайно велике бажання, щоб обмін пройшов на нормальному рівні, і російська сторона відповідально поставилася до своїх обіцянок, а не, як завжди, в них це часто буває, наприклад, з обстрілами чи з будь-чим іншим. І все ж таки, щоб всі українські герої і патріоти змогли повернутися додому і змогли повернутися у свої сім'ї, що надзвичайно важливо в передноворічні свята. Тому я думаю, що вся країна практично в очікуванні і тримає схрещені пальці для того, щоб все пройшло нормально. Це складний процес, дуже, мені здається, нервовий процес. Але я думаю, що є надія, тим більше, що гарантії нам дав не Путін особисто, і тому всі чекають, що все пройде нормально. Хоча є там певний часовий збій, але я думаю, що він не стільки принциповий, не принциповий, що це фінальний результат і те, щоб вони всі сьогодні були вдома. Хоча, бачите, російська сторона любить грати на таких нервових нотах, вона любить це припідносити в своїх медіа зовсім по-іншому, ніж це відбувається у нас. Бо якщо вся країна стежить за тим, як це проходить, і, наприклад, сьогодні там на 17 люди збираються їхати зустрічати цих експолонених і вітати їх вдома, так? То, наприклад, Росія це в своїх медіа демонструє виключно як помилування, яке дав цим людям з барського плеча імператор Путін чи цар Путін. І вони намагаються на цьому створити йому політичний імідж і готують його до новорічних свят, створюють такий ореол помилування. Хоча помилуванням тут і не пахне, тому що ми дали 300 людей, а вони нам повертають тільки 70 наших. Тому насправді тут ще і обмін не є рівнозначним, але тим не менше такі умови. І цим відрізняється Україна від Росії, що ми за кожного свого полоненого готові давати і 300, і 1000 їхніх полонених. Для нас не принципово, що вони все-таки повертали додому, тому це було нормально. Росія ж навпаки, вона за своїх полонених
своїх громадян, від там тих, хто працює на неї, так вони ставляться виключно до розмінного матеріалу. А для них це виключно політичний ресурс, який можна використовувати в медіа, який можна використовувати при торгах, з яким можна робити будь-що, що їм заманеться. Дуже дякую вам за коментар, за такий оперативний коментар. Будемо разом з вами відстежувати і надалі ситуацію стосовно обміну заручниками. Микола Давидюк, політолог, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. І саме зараз будемо долучати до нашої розмови Михайла Чаплигу. Це представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Пане Михайло, вітаю вас. Чи чуєте ви? Давайте перевіримо звук. Вітаю, чути. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Отже, пане Михайло, поділіться, будь ласка, що вам відомо на цю мить стосовно обміну заручниками, і потім вже перейдемо до деталей. Ну, дивіться, наразі вже, я так розумію, завершено перший етап, це стосовно обміну з так званої ЛНР. Вже частина людей, наших співгромадян, вже звільнена і знаходяться на підконтрольній території. Зараз проходить процедура з так званою ДНР, сподіваюся, що вона пройде теж успішно. І оскільки вже є перші такі успішні кроки, маємо надію на те, що завершиться все добре, будемо говорити про те, що це лише перший етап, і будемо чекати наступних етапів. Скажіть, будь ласка, от у суспільстві дуже багато ось таких от нарікань і взагалі питань стосовно того, чому такий нерівний обмін 306 на 74. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, яких це питання хвилює. Дивіться, в питаннях, коли це стосується людей, якісні показники абсолютно не грають жодної ролі. Це не математика, це долі людей. Треба розуміти, я розумію, що моє зараз мій коментар не зовсім популярним, але треба розуміти, що мова йде не лише про 74 наших героїв, які повернуться додому, до своїх родин, але мова йде також і про тих людей, які підуть на непідконтрольну територію добровільно, і там теж сім'ї, багато сімей об'єднаються. Тому гуманітарний аспект. Тут не можна вести мову чисто кількісно. Пане Михайло, ще, будь ласка, є інформація, що безпосередньо вже на пункті пропуску Майорське від 10 до 15 людей відмовилися повертатися на підконтрольну бойовикам територію. От поясніть, будь ласка, цей випадок. Це було очікувано. Це було абсолютно очікувано, і про це багато хто знав. Мова йде про те, що це, назвімо це останнім етапом верифікації, оскільки після того, як було проведено перші кілька хвиль верифікації, були прийняті вони в Мінську всіма сторонами, було висунуто декілька додаткових умов і вимог щодо нових людей в списку на обмін. І вже провести в тому форматі, як попередньо проводилася верифікація, можливості не було. Тому один з механізмів був це, що ті люди приїдуть по власній волі, приїдуть на лінію розмежування і засвідчать всім сторонам, своє небажання бути переміщеними. А тоді яка подальша доля цих людей? Вони залишаться в Україні, на підконтрольній території України? Звичайно, так. Це різні категорії. Це особи, які вже відбули покарання, особи, які на сьогоднішній день є абсолютно вільними, в принципі, в своєму виборі. І я так розумію, що вони хочуть продовжити перебування на підконтрольній території. Знову ж таки, хочеться поточнення від вас почути, наскільки ймовірно взагалі те, що сьогоднішній обмін заручниками може зірватися? Чи ймовірно взагалі таке? В нашому житті все ймовірно. Проте зараз можемо відзначити, що принаймні перший етап, який стосувався так званої ЛНР, вже відбувся, і зараз відбувається так званий другий етап передача з так званої ДНР. Ще таке маю питання. Сьогодні Володимир Гройсман на засіданні уряду сказав про те, що усім заручникам, звільненим з полону, буде надаватися соціальна, фінансова і психологічна допомога. От що вам про це відомо? Яким саме чином це все буде даватися? Можливо, вже відомі цифри, фінансова допомога, у якому руслі буде вона надаватися? Тобто, скажіть, будь ласка, деталі з цього, що вам відомо. Наразі практично нічого не відомо. Не хочу образити пана Гройсмана, але це більше схоже на якусь піарацію в такому пострадянському стилі. Будемо очікувати, що справді і психологічна, в першу чергу це психологічна допомога буде надана звільненим особам, це раз.
Звичайно, що їм потрібна допомога при працевлаштуванні, звичайно, що їм потрібна і соціальна допомога. Проте, я не думаю, що треба якісь особливі доручення від прем'єр-міністра, оскільки система має працювати і без особистих доручень прем'єр-міністра. Сподіваюся, що держава не забуде про них і зрозуміє, що люди, які рік-два і більше провели фактично в такому психологічному вакуумі і, можливо, навіть в елемент катування знущенців, що вони потребують особливого ставлення, що це люди, яким потрібна і психологічна, і матеріальна допомога, і реабілітація, а також сприяння при працевлаштуванні і адаптації в суспільство. Пане Михайло, а чи відомо, скільки ще заручників лишилося на тимчасово непідконтрольній території України? Достеменно різні цифри є, достеменно невідомо. Там лунають цифри і до 300 осіб. Треба розділяти на кілька категорій. Тих, чиє місце перебування встановлено точно, і ми знаємо про це, і осіб, яких ми розшукуємо на підконтрольній території. Але якщо брати щось, скажімо так, осереднено, хоча стосовно живих людей не можна таке казати, але мова може йти десь про ще 100 осіб, і сподіваємося, що наступні етапи 1-2 допоможуть виконати повністю 6-й пункт Мінських домовленостей, де мова йде про обмін всіх на всіх. І от, пане Михайло, останнє питання до вас. Скажіть, взагалі, які сподівання, чи є взагалі вже плани якісь, і чи є якісь сподівання на наступні обміни заручниками? Коли це відбудеться? Тут є кілька чинників. Перше, це ми почули під час зустрічі пана Медведчука в присутності очільника Російської православної церкви з представниками так званої ЛНР і ДНР, де від патріарха Кирила прозвучала фраза про те, що це лише перший етап і очікується наступний, це дуже важливий знак. І друге, з точки зору навіть політичної, ми розуміємо, що в Російській Федерації відбуваються скоро президентські вибори, і це добрий знак в тому сенсі, що, очевидно, можна очікувати на ще один такий крок доброї волі. І з вашого дозволу ще одне буквально уточнення питання. Стосовно, ви сказали про можливість у подальшому обміну за схемою всіх на всіх, але вчора в нашому ефірі політолог, політичний експерт сказав, що всіх на всіх й маломовірно, тому що саме Путін хоче використати заручників як важелі тиску на Україну і на міжнародну спільноту. Як ви гадаєте, чи можливо таке, чи ні? Просто слід розуміти, що означає всіх на всіх. Це мова про пункт 6 мінського формату. Це мова лише про фактично війну на Сході. Що стосується наших політичних бранців, які знаходяться зараз на території Російської Федерації, або якщо мова про кримсько-татарських представників у Криму, а це понад 70 справ, то тут це трошки інша площина і інші перемовини, це рівень політичних перемовин на рівні президентів. Тому я би просто не змішував в одне, бо це дійсно різні площини. І якщо мова йде про всіх на всіх, це мова про просто мінських, а окремо варто вести серйозну розмову і піднімати на такий самий високий рівень розмову про справи в Криму, це понад 70, і наших політичних бранців, які знаходяться на території Російської Федерації. Я вам дуже дякую за поточнення, дуже дякую за коментарі, що оперативно долучилися до нашого ефіру. Михайло Чаплига, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Ми продовжуємо відстежувати останні новини стосовно ситуації, яка відбувається нині на пункті пропуску Майорське. Це неподалік від Горлівки. Там нині відбувається обмін заручниками. Нагадаю, відбувається обмін заручниками за схемою 306/74. І вже перші 16 людей звільнені з полону. Їх вже посадили в автобуси, вони їдуть до Харкова. І маємо інформацію, що президент України вже привітав перших звільнених з полону заручників. І тут долучаємо вже до прямого ефіру Едуарда Юрченка. Це політолог. Мені підказують, що налаштовують з ним зв'язок. Хочу нагадати, що плануємо зв'язатися з політологом Едуардом Юрченко, аби з ним вже більш детально також обговорити ситуацію з обміну заручниками і взагалі
ситуацію, яка там нині відбулася вже. І хочу також додати, що 43 людини, які мали бути серед 306 утримуваних з української сторони, відбули покарання і були звільнені з-під варти, тому не приїхали на обмін. Про це повідомила українська омбудсмен Валерія Лутковська. Також хочу додати, що за її даними, близько від 10 до 15 осіб відмовилися повертатися на підконтрольні бойовикам території вже на місці обміну були. До речі, от хочу також сказати, що буквально 2 хвилини тому в ефірі нашого телеканалу Михайло Чаплига, це представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, сказав, що вже завершився обмін заручниками. Про деталі дізнаємося вже пізніше. Сподіваємось на коментарі від уповноважених людей. І зараз вже до нашого ефіру долучаємо політолога Едуарда Юрченка. Пане Едуарде, як ви нас чуєте? Доброго дня, чую добре. Доброго дня, дякую дуже, що оперативно долучилися до нашого ефіру. От, пане Едуарде, цікава ще і ваша думка. Отже, сказав в ефірі нашого телеканалу пан Чаплига, що вже завершився обмін заручниками. Як ви гадаєте, чи можна вже його назвати успішним і які сподівання на майбутні обміни заручниками? Ваша думка цікава. Ну, моя думка така, що ніби, якщо відштовхуватися від останніх даних, то обмін можна вважати успішним, тому що він, по суті, де-факто завершився. Або, принаймні, майже завершився. Я не думаю, що будуть якісь відхилення чи провокації з боку сепаратистів вже на цьому етапі. Цього можна було очікувати ще декілька годин назад, але не зараз. Щодо сподівань, то безумовно, що тут можна сказати? Я думаю, що в тому чи іншому ступені обидві сторони зацікавлені в обміні полоненими, тому що, безумовно, українська сторона повинна демонструвати цінність життя і свободу кожного з наших бійців, навіть в випадку, якщо треба обмінювати на більшу кількість сепаратистів. Ну що ж, нам головне врятувати наших хлопців. З іншого боку, на жаль, набагато менше викликає довіри позиція наших ворогів, будемо називати речі своїми іменами, тому що загально визнаний факт, що там набагато гірше ставляться до життя, свободи і здоров'я своїх прихильників, і це може породжувати певні ускладнення. На жаль, обмін полоненими може легко перетворюватися в певний важіль шантажу проти нашої сторони, оскільки всі знають, що цінність українських життів в цьому плані вона вища для нашого суспільства, для нашої сторони. Але що ж, це важкий шлях. В будь-якому разі треба вести боротьбу за звільнення наших людей. Тим більше ті країни, які дають достатньо гідний приклад боротьби проти тероризму, і такий жорсткий приклад, жорсткої боротьби, навіть той самий Ізраїль, наприклад, згадати, який поводить себе достатньо жорстко. Ані в деяких ситуаціях, коли мова йде про порятунок життя людей, йдуть на компроміси. Тобто, що ж, в цьому форматі треба побажати успіху. Пане Едуарде, от Михайло Чаплига в ефірі нашого каналу сказав, що у полоні залишаються ще близько 100 людей, близько 100 заручників. Точну інформацію він і сам особисто не надав, тому що за різними списками цифри різні. От як ви гадаєте, чи ймовірний такий розвиток подій, що врешті-решт всіх на всіх у наступному обміні вже поміняють? Чи все ж таки це неможливо? Тому що, чому питаю вас про це? Тому що вчора в ефірі нашого каналу політичний експерт сказав, що таке мало ймовірно, бо тоді Путін втратить усі важелі в контексті цих заручників. От як ви гадаєте, чи ймовірно всіх на всіх поміняти у майбутньому? Я, в принципі, дивіться, я погоджуюсь зі своїм колегою в тому плані, що ми повинні розуміти, що якщо для української сторони мова дійсно йде про порятунок людей, і це навіть не тому, що у нас така суперпозитивна влада, а тому, що у нас влада перебуває під певним, якщо не контролем, то впливом з боку і громадськості, і українського суспільства, і українського народу. І народ чекає результату, народ чекає звільнення наших хлопців. То протилежна сторона, там ситуація дуже запутана, там ці бандитські утворення ДНР, ЛНР, які формально взагалі
взагалі ні за що не відповідають, бо вони все одно ніким майже не визнані. Там Путін, якого типа на Донбасі нема, хоча весь світ розуміє, що ми з ним воюємо. Він, по суті, теж формально типа як не відповідає, нібито, так? Тобто там закручена ситуація, плюс персонажі, які повністю позбавлені якихось елементарних норм порядності, і, звісно, для них заручники – це важель впливу на українську сторону, тому наші вороги, вони, в принципі, можуть ускладнювати ці процеси обміну. З іншого боку, я б це на 100% не виключав, бо тому що хто його знає, як воно може повернутися. В принципі, можливо, за певних обставин вони і погодяться. Тут, знаєте, питання важке, але повністю згоден з тим, що це важель тиску на нас, і від нього так просто не відмовляться. Але я хотів би нагадати про одну небезпеку, яка ще є. Дуже велика небезпека. Ми не повинні забувати, що на території, контрольованої терористами, там цивілізовані якісь норми, я навіть не буду казати закони, тому що законів там за визначенням нема, бо там нема держави в нормальному розумінні цього слова. Цивілізовані норми там не діють, і вони можуть просто, наприклад, почати арешти нелояльних до них мешканців Донбасу. Значна частина мешканців на окупованих територіях лояльні в Україні. Нерідко про цих людей це відомо в тому чи іншому ступені. Вони просто можуть взяти в заручники декілька сот людей, наприклад, які і так знаходяться на їх території, і потім почати шантажувати українську сторону. Уявіть собі з моральної сторони, що там якусь спіймали вчительку української мови і літератури під Донецьком, наприклад, дали їй 15 років за шпіонаж. А як це можливо взагалі проконтролювати таке? Це була проукраїнська налаштована патріотична людина, і от над нею така розправа, її ж треба рятувати, це наша громадянка. Фактично. Тобто я маю на увазі те, що ми ніколи не повинні забувати, з ким ми маємо справу. Це не цивілізована війна з цивілізованим ворогом, який грає за певними правилами. Тобто я не виключаю того, що вони можуть навіть не бійців, що знаходяться проти них на Східному фронті українських, брати в заручники, а мешканців вже підконтрольної їм території, де живе величезна кількість людей, серед яких дуже багато. Вони, скажімо так, об'єктивно є нелояльними до сепаратистів, навіть, можливо, і більшість. Це спірне питання. Але і ті, хто на поверхні знаходяться, так би мовити. Оцю загрозу я б теж не виключав. Тобто, розумієте, можливо, цю сотню людей, наприклад, дай Бог, щоб поміняли, а потім з'явиться, що в них за якусь там діяльність проти народних республік, які вони це назвуть, вони там перев'яжуть ще декілька сот безвинних людей. І ми знову ж таки будемо думати, як витягати. Я підсумовуючи скажу так, що до повного звільнення Донбаса і розгрому сепаратистів, оце як дамоклов меч, все одно над Україною така загроза буде. А як тоді зараз це можна і чи можливо взагалі це проконтролювати? От як ви сказали, стосовно того, що можуть просто взяти заручники тих людей, які там і перебувають на непідконтрольній території України? Як це проконтролювати? Підконтрольно, що як ми це проконтролюємо? Що на тих територіях, по суті, величезна маса цивільного населення, беззахисного, яка знаходиться під контролем терористів. І значна серед них частина – це ті, навіть по формальним ознакам до яких може бути застосоване насильство. Тому що в них, наприклад, родичі на українській території, у когось родичі в АТО, наприклад, воюють. Я навіть серед моїх знайомих є такі, що от хлопець у нас воює, а в нього там батьки, наприклад. Зараз Бог милував, їм нічого не зробили, і то було ще погрози. А в будь-який момент їх просто можуть взяти в заручники. Ви ж розумієте, що так звана там прокуратура і суд ДНР, ЛНР, вони можуть що завгодно намалювати. Там якусь пенсіонерку зробити типа шпигуном, який працює там на українську розвідку. Тут ми, на жаль, вплинути не можемо. Єдине, як ми можемо вплинути, це треба боротися за визволення наших людей. Бо кожен український громадянин на окупованій території, він вже заручник, як це не страшно прозвучить. От, пане Едуарде, ще маю до вас таке питання. От омбудсмен українська Валерія Лутковська, вона сказала, що 15 людей відмовилися переходити, вже безпосередньо на пункті пропуску Майорська, відмовилися переходити на підконтрольну бойовикам територію. З чим це може бути пов'язане? От ваша саме думка. І чи не можна зрозуміти те, що там їм можуть загрожувати їхньому життю? Чи можемо розглядати такий сценарій цього? Вибачте, повторіть, це на територію бойовиків? Так. Заручники, які мали бути передані з ось цих 306 на підконтрольну тимчасово бойовикам ДНР, ЛНР територію, вони відмовилися переходити на ту територію. От 15 осіб. З чим це може бути пов'язане? От як ви гадаєте? Це може бути
пов'язана з тим, що вони просто елементарно бояться. По-перше, ми всі знаємо, яка там банка з павуками на тимчасово окупованих територіях. Там у них між собою постійні розбори. Там навіть не треба бути українським патріотом для того, щоб тебе поставили до стінки. Це перший пункт. Друге, серед бойовиків є ті, хто в силу тих чи інших причин опинились на їх боці, або під прямими якимись загрозами, або просто, я не хочу виправдовувати цих людей, але може просто хтось наробив, як то кажуть, справ, зробив дурний вибір, опинився по той бік, і він просто не хоче туди повертатися, тому що він, елементарно боїться з усіх боків. Не хоче переходити на той бік. Я думаю, що це пов'язано може бути з декількома причинами. Якщо це 15 людей, в кожного з них може бути своя причина, але я виділив би декілька основних. Причина перша – це те, що вони можуть боятися розправи з боку своїх же вчорашніх, так би мовити, товаришів, в силу їх внутрішніх там між сепаратистських розборок. Це перше. Друге, що серед них можуть бути люди, яких примусили до так званої служби ДНР, ЛНР просто під загрозою. І нарешті третє, там можуть бути ті, хто дійсно повівся на сепаратистську пропаганду, але зараз усвідомив те, що воює проти власного народу, що він робить гірше тим самим мешканцям Донбаса. І ці люди просто, можливо, з якихось принципових міркувань не хочуть повертатися. Думаю, що третя група їх найменша, але я не виключаю існування і таких людей, таке буває. Тобто, насправді, мене це якраз не дивує. Мене це якраз не дивує, тому що там нормального життя нема. Зверніть увагу, скільки біженців за лінією фронту, навіть серед тих, кого важко назвати українськими патріотами. Це ж, мабуть, не тому, що там дуже хороше життя. Дуже вам дякую за коментарі. Дуже дякую за те, що оперативно долучилися до нашого ефіру. Едуард Юрченко, політолог, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Хочу нагадати, що вже в ефірі нашого телеканалу підтвердив Михайло Чаплига, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, підтвердив інформацію про те, що вже обмін заручниками завершився. Він, нагадаю, відбувався поблизу Горлівки на пункті пропуску Майорське. 75 людей визволили з полону бойовиків, і вони вже їдуть до Харкова, а з Харкова вже прибудуть до Києва. І хочу нагадати, що перших 16 визволених з полону наших людей вже привітав телефоном президент Петро Порошенко. І зараз долучаємо до нашого ефіру політолога Костянтина Батойського. Пане Костянтине, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отож, мова піде за обмін заручниками. Як спочатку ваш загальний коментар, як оцінюєте взагалі цей обмін? Чи можна його назвати успішним? Ви знаєте, я дуже радий за людей, за родини, які нас будуть сьогодні знов з'єднані, побачать своїх близьких і за кожного, хто повернеться додому. Це велике щастя. Ми маємо бути дуже вдячними цим людям за те, що вони дочекались, за те, що вони тримались і за те, що вони повернулись. Тому як людська історія, це дуже правильна історія і мені дуже приємно за цих людей. Але я вважаю цей обмін спецоперацією російської сторони, яка була навмисно зроблена напередодні виборів президента Росії, тому що Володимиру Путіну потрібно якось показувати свій новий імідж такого миротворця. І для цього був залучений Віктор Медведчук, Патріарх Кирило. Всі ці люди були акторами в чужій виставі, по суті. І якщо б Володимир Путін дійсно хотів би зробити щось заради миру, то він би цю війну припинив. Він би відпустив на волю людей, які є полоненими політичними, такі як Олег Сенцов. Він би відпустив людей, яких постійно затримують в Криму. Він би дав свободу Ігорю Козловському, донецькому професору, релігіоведу, який 2 роки вже знаходиться у полоні, про долю якого ми майже нічого не знаємо. Тобто ця людина, яка жодним чином не могла приймати участі в бойових діях і сидить в полоні бойовиків лише за те, що мала сміливість висловлювати свою думку. Ось якщо б це з боку Росії були насправді кроки спрямовані на мир, ми б побачили, що цих людей звільнили.
що, на жаль, це є елементом шоу. Але знов таки, я повторююсь, я дуже радий, що українці сьогодні повернуться домой. Вони великі молодці. Вони молодці, що дочекалися. І нема насправді ніякої різниці, я не бачу сенсу коментувати, кого, скільки, наскільки обміняли, тому що ми маємо просто дбати про своїх. І це дуже неважлива річ, скільки ми поміняли в цій ситуації. Це просто неможливо. Пане Костянтине, а як взагалі ви оцінюєте мінський формат перемовин? Все ж таки завдяки йому сьогодні звільнили заручників, хоча багато хто і критикує цей формат. От як ви його оцінюєте особисто? Знаєте, сьогоднішня подія не має ніякого відношення до мінського формату. Мінський формат – це такий політичний клей. В ньому все в'язане. Там йде якась комунікація, але реальні зміни відбуваються лише, якщо є політична воля з боку Росії. І коли цієї волі нема, мінський формат ніяк і не працює, як в цієї ситуації. Тобто, знаєте, один з самих страшних гріхів на світі – це гріх бездіяльності. Тобто Путін, який сьогодні дав волю нашим 74 громадянинам, він же півтора року або 2 роки цих же самих людей катував, тих же самих людей мучив, не даває їм волі. І це, на мою думку, ми не маємо забувати. Тобто, що це ніякий акт милосердя, це ніякий неправильний в мінських перемовинах. Це просто елемент гри з боку Росії. І Володимиру Путіну байдуже життя людей, життя заручників, життя полонених людей, які сидять в нелюдських умовах на окупованих територіях, нелюдських. Тому що для російського лідера життя людини не значить майже нічого. Пане Костянтине, а тоді який взагалі формат треба використовувати, на вашу думку, якщо не мінський? Ви знаєте, просто цей формат має бути розширений. До перемовин треба, спочатку я не розумію, чому Донбас в перемовинах представляють ці випадкові люди, там, Пушилін, Захарченко, тобто хто ці люди? Чому вони говорять від імені Донбаса? Вони не мають жодного права говорити від імені мешканців Донбасу. Від їх імені мають говорити і інші люди, тобто реальні представники, це може бути лідери громадськості, це може бути навіть колишні посадовці, які там займали якісь посади. Тому мені здається, що, по-перше, треба розширити формат представниками все ж таки людей донбасівських, які не опинились на окупованій території. По-друге, до нього треба залучати все ж таки більше сторін. Очевидно, що зараз, наприклад, Німеччина і Франція, вони просто зайняті своїми справами. Їм нема зараз просто у них нема часу, щоб займатися реально мінським форматом, бо у Ангели Меркель нема уряду сформованого, а в Франції Макрон знаходиться всередині процесу втілювання таких масштабних реформ. Тому сюди треба залучувати, мабуть, підписантів Будапештського меморандуму, Сполучені Штати Америки, Великобританію, та ще будь-кого, хто хоче, щоб світ насправді бачив, що Росія – це єдина сторона, яка наполягає на війні, яка не зацікавлена в мирі, не зацікавлена жодним чином. Пане Костянтине, а можливо таким от чином, що на перемовинах присутній і Донбас, як ви казали, Пушилін, то, можливо, це такий крок від Росії, аби легалізувати ОРДЛО? Можливо такий сценарій розглядати чи ні? Ви знаєте, на жаль, ми не маємо жодного впливу, майже ніхто в світі не має жодного впливу на внутрішні політичні процеси в Росії. Вони мають свою логіку, і все, що там трапиться зараз, це їх внутрішня справа. Так? Це насправді не торкається нас. Це вони показують цей процес обміну полоненими як величезний гуманітарний акт з боку Володимира Путіна.
Тому що вони будуть робити далі, сказати важко. Я не виключаю насправді, що вони визнають незалежність в складах окупованих територій, і буде втілений його осетинський абхазький сценарій. При такому сценарії Росія зможе легалізувати, знов-таки, ця легалізація не буде визнана світом, але в рамках російської правової системи вони легалізують там присутність своїх військ. І тобто цей формат у них напрацьован, він діє з часів Абхазької війни, з часів конфлікту в Придністров'ї, і нічого нового з тих часів вони не придумали. Тому так, я не виключаю, що вони рано чи пізно визнають незалежність окупованих територій. І от ви казали про те, щоб спробувати залучитися підтримкою. Яких саме країн підтримкою залучитися, от на вашу думку, треба? Давайте подивимось все ж таки на ті країни, які підписали Будапештський меморандум, бо є величезне питання до Сполучених Штатів Америки, Великобританії, до Росії питань немає. Тобто саме до цих країн, саме ці країни, мені здається, зараз мають бути включені в цей переговорний процес. Бо це їх лідери ставили підпис під Будапештським меморандумом і давали гарантії територіальної цілісності України. Зараз з територіальною цілісністю є маленькі проблеми, Сполучені Штати Америки насправді роблять дуже багато, але це все просто в'язнуть у цьому клеї, на який перетворився мінський формат. І от ще до вас, пане Костянтине, таке поточнення. От знов ж таки, чи можливо, чи ймовірний розвиток такого сценарію, що в майбутньому вже всіх на всіх зможуть поміняти? Чи все ж таки ні? Тому що знов ж таки кожному політологу ставлю це питання. От цікаво почути різні думки. У нас вчора в ефірі один політолог сказав, що всіх на всіх зараз зробити за такою формулою обмін неможливо, тому що тоді Путін втратить усі важелі впливу на Україну і на міжнародні спільноти. От як ви гадаєте, чи правильно це? Чи можливо взагалі всіх на всіх? Чи неможливо? Дивіться, насправді обмін всіх на всіх – це є такий нульовий пункт Мінських угод. Тобто, насправді, якщо подивитися дуже на цю ситуацію зверху, то можна казати, що це Мінські угоди шашко-важко якось почали втілювати в життя. Бо це перший крок, який, якщо він буде вдалий, то всі сторони будуть мати довіру одна до однієї і почнуть рухатись далі. І тоді можливо казати, що так, мабуть, і далі послідує обмін всіх на всіх, і припинення вогню, і вибори, і амністія. Але ми, на жаль, не бачимо знов-таки доброї волі з боку Росії. Тобто це був така єдинична акція. У України, я так розумію, ми взагалі не мали жодного впливу на цей процес. Що це робили заради піару Віктора Медведчука. Перепрошую. І, в цій ситуації мало що могли зробити. Тому я вважаю, що довіри як не було, так і нема. У нас, звичайно, нема довіри до вожаків окупованих територій, тому що вони повністю контролюються з Москви, вони не самостійні в прийнятті рішень. У них, звичайно, нема довіри до української сторони, тому що в нашій комунікації завжди присутні якісь російські агенти, чи то пан Медведчук, чи то якісь інші представники, майори, прізвища яких ми навіть не знаємо. Дуже дякую вам за коментарі, пане Костянтине. Дуже дякую, що долучилися оперативно до прямого ефіру. Костянтин Батоський, політолог, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Хочу також сказати, що вже за 15 хвилин повернуся до цієї студії. Гостем наступної години буде Тетяна Козаченко, голова громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини Заман з Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтесь з нами, буде цікаво.